спонсор показу «Тромбоцит» – швидка допомога при синцях. Новини спорту далі в нашому ефірі. Доброго ранку! А чемпіон-то не справжній? У крові боксера Тайсона Ф'юрі, який минулого року побив Володимира Кличка, знайшли анаболічний стероїд. У вересні британець уже давав пояснення з цього приводу, але справу знову відкрили. Якщо його визнають винним, він втратить усі пояси і буде дискваліфікований. Погіршує становище Ф'юрі той факт, що у пробах його двоюрідного брата знайшли той самий допінг. Від цих новин у Тайсона аж ноги підкосилися. Нагадаємо, що під час пробіжки британець вивихнув ліву ногу і у п'ятницю оголосив про перенесення бою проти Кличка. Спонсор показу – тромбоцит. Тромбоцит – швидка допомога при синцях. Добрячих синців отримав і Шахтар від «Динамо». Про це просто зараз. Київське «Динамо» розтрощило донецький «Шахтар». Щоправда, у фіналі юнацького чемпіонату України серед гравців до 16 років. Вже до 10-ї хвилини динамівці відзначились двічі, а по перерві просто добили гірників. 5-0. У киян підростає серйозна зміна. Збірна Колумбії стала першим призером Кубка Америки з футболу. В матчі за третє місце колумбійці здолали господарів турніру – команду США. На 31-й хвилині забив Бакка, а закінчували матч команди у меншості. За суточку були вилучені Аріас та Ороско. Ну а ми зараз переносимося до Франції, де триває футбольне Євро. Про нього за кілька секунд у нашому проєкті. Спонсор показу – тромбоцит. Швидка допомога при синцях. Новий бізнес. Ремонт квартири. Нове авто. Освіта за кордоном. Криє студію звукозапису. Звісно, на себе. Кредити готівкою на будь-які ідеї. Всього за гривні 49 в день. Ідея банк. Потрібні гроші? Телефонуй 0800 50 20 30. Партнер шаленого футболу та жарких моментів – насіння сімки. Ісла. Голос потрібен усім. Салю Євро, салю Україну. В Україні 4 дні вихідних та свят, але чемпіонат Європи вкалує без вихідних. Хоча у Франції без того, що не матч, то свято. Напередодні в 1/8 фіналу фаворити надавали ляпасів опонентам. Партнер шаленого футболу та жарких моментів – насіння сімки. Вольовою перемогою господарів завершився матч 1/8 фіналу між Францією та Ірландією. Вже на 2-й хвилині ірландці завдяки реалізованому Брейлі пенальті вирвалися вперед. Проте у другому таймі два точних удара Грізмана вивели господарів у чвертьфінал. 2-1. Грізман – тепер герой Франції. У іншому матчі неділі Німеччина розгромила Словаччину, хоча перед Євро програла її у товариській грі. Бундесмашина з кожним поєдинком набирає обертів, забивши словакам 3 м'ячі і не давши навіть шансу на гол престижу. 3-0 Німеччина теж у чвертьфіналі. Перед розгромів у неділю завершила Бельгія, яка не помітила Угорщину. 4-0. Сенсаційні угорщини вичерпали свій ресурс у груповому раунді. Зі слов'ян до чвертьфіналу проходить лише Польща. Поляки там зійдуться з дуже невиразною, але тактично грамотною Португалією. Бельгія у чвертьфіналі випробує на зубу Ельс. А от Німеччина в очікуванні. Хто їй дістанеться – Іспанія чи Італія? Партнер показу – «Ідея банк». А у Франції, як і в Україні, зараз ранок понеділка. І французи працюють. А разом з ними працює і наш спецкор Микола Васильков. Ніколя, салю! У нас до тебе усього два питання. Де ти саме у Франції і що ти там робиш? Так, салю, Марі, салю, привіт. Я знаходжуся в Ліоні, тут чудовий ранок, всі французи щасливі. Я зараз не скажу чому, це пізніше, а поки що переказую привіт всім глядачам телеканалу «Ера». Миколо, попередній тиждень був просто скажений. По 4 матчі на день, виліт нашої збірної, відставка Фоменка. Щодня Євро залишає якась збірна, щодня комусь кажемо «до побачення». Тому сьогодні просто напрошується в нашій мовній зарядці вивчити, як же правильно казати французькою «до побачення». А наскільки я розумію, не все так просто, адже ми звикли казати «au revoir». А насправді «до побачення» французи кажуть зовсім інакше. Марії, ти можеш викинути з голови оце наше радянське «au revoir». Французи не кажуть і ніколи не казали оцього «au revoir». Воно, може, насправді це слово і пишеться «au revoir», проте промовляється абсолютно інакше. Послухайте, будь ласка, як.
Ова. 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 Це у французів зараз улюблене слово. Вони всім кажуть щодня ова. Сказали ова і в Україні теж. Послухайте. Ова, Україна. Ова, Фоменкон. Орвор, Марі. Дякую, Миколу, за невеличкий лікбез. А тепер розкажи, як там у Франції, як там Ліон в збірної України. І розкажи, яка зараз атмосфера. Я пережив тут у Ліоні дуже цікаві події. Насправді тут же ж Франція грала проти Ірландії, і ірландців був океан. Вони заповнили усі майдани, сквери, ці всі співанки, танці. Вони повністю окупували усі кафе. І виявляється, що і після гри вони не розчулилися і кажуть: ми дякуємо нашій збірні, ми нею пишаємося. Я запитав у декількох і французів, і ірландців про те, що Франція, можливо, виходить в наступному раунді на Англію. І я запитав, чи можна чекати бійок? Violence, clash, чи можна чекати того, що було у Англії з руськими? Вони всі кажуть ні. Французи сказали ні, інші французи сказали ні. Make peace, make love, not war. І отже, це те, що я хотів почути. Тут агресію провокували лише руські. Руські зникли, і футбол залишається сам по собі. А так крокуємо далі наш шлях на Париж. Дякую, Миколу. Це був наш спецкор у Франції Микола Васильков. Тим часом уже відомі переможці Євро. У нашому хіт-параді ми визначили 4 найкращих учасників турніру, але місця не роздавали. Кожен був тріумфатором у своїй номінації. Все, Франція захоплена. Місто Ліль увійшли зелені чоловічки, і французи захоплено зустріли цих веселих людей. В номінації «Найбільш щаслива машина Євро» перемагає оця от автівка, бо її розвеселили ірландські ультрас. Вони так навеселились, що зім'яли дах машини, але потім самі ж його і вирівняли. На радощах ірландці напоїли машину пивом і навіть спробували завести співами і танцями. Про машину. Бо якась вона стояла сумна і не заведена, наче хвора. Їй не нужна тишини, їй движення нужны. Як больную нам спасти? Ключик взяти і завести. В Гудмундура Бенедиктсона запаморочлива дикція. В номінації «Коментатор Євро» перемагає ісландець Гудмундур Бенедиктсон. Коли збірна Ісландії забила гол у ворота австрійців на 94-й хвилині, він, наче справжній Гудмундур, одурів. Оскаженів. Злі язики кажуть, що він був п'яний, а він і не приховував, так, був п'яний, але п'яний від щастя. Ви п'яний? Ні, що ви, коли я п'яний, я буйний. Вот, а зараз я тихий. В номінації «Найбільш реактивна команда» перемагає збірна України. Вона увірвалась на Євро, все програла і зникла. А що тут затримуватись? Що ми в тих Парижах не бачили? Пролетіли як фанера? Ні, не над Парижем. Над Лілем, Ліоном, Марселем літала цього разу фанера. Настільки швидка збірна, що ніхто її не помітив. Кажуть, що збірна України – це міф, і тренер в неї міф, скорочено Михайло Іванович Фоменко. Він не витримав тиску цих грубих фанатів і пішов. Відставку. Могай йди отсюда. Міша, як у вас там говорять, топай до хази. Милі англійці перемагають в номінації «Найбільш улюблені фанати Євро», бо їх всі б'ють. А б'ють – значить люблять. Їх били французи, росіяни, навіть поляки би за отаке побили. Раніше англійці всіх дубасили на футбольних змаганнях, а тепер їх. А може це їх не б'ють? Може це їх виховують? Бить будете? Ні. А що? Вести роз'яснительну роботу. Спонсор показу «Ісла». «Ісла» – голос потрібен усім. Навіть таким голосистим фанатам, як ірландці чи хорвати. Шкода, що веселі фани залишають Євро. Але нічого не поробиш. Сьогодні чемпіонат попрощається ще з 2 країнами. Визначаться усі чвертьфіналісти. А у 19-й нас чекає запаморочливий матч – Італія-Іспанія. На цьому крапка. Побачимось у цій студії вже завтра. «Ісла» – голос потрібен усім. Партнер шаленого
футболу та жарких моментів насіння сім'ї. Новий бізнес. Ремонт в квартирі. Нове авто. Освіта за кордоном. Три студії звукозапису. Звісно, на себе. Кредити готівкою на будь-які ідеї. Всього за гривні 49 в день. Ідея банк. Потрібні гроші? Телефонуй 0800 50 20 30.